У рамках проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я у Смілі на базі Черкаської обласної психіатричної лікарні створено виїзну спільнотну бригаду з охорони психічного здоров'я. Розпочала свою роботу вона наприкінці жовтня цього року і вже оперативно, конфіденційно і якісно її сервіс отримують перші 4 пацієнта. І це не враховуючи консультативну допомогу, що тут надають телефоном щодня. Ми зорієнтовані на надання допомоги найбільш незахищеним верствам населення. Це пацієнти, які, як правило, мають групи інвалідності, вони матеріально не забезпечені, не захищені в соціальному плані. Цілі нашої роботи – це інтеграція пацієнта в суспільство, його соціальна реабілітація, щоб вони не були ізольовані. Також основною ціллю є взаємодія. Ми в змозі скеровувати допомогу пацієнту на рівні громадських соціальних організацій, а не обмежуватися лише наданням консультацій, направлених на надання якихось медичних послуг. Також робота нашої команди надасть змогу краще працювати і розширити можливості амбулаторної служби. При цьому хочу зазначити, що ця допомога не має спільного і не схожа ні на стаціонарну допомогу, ні на допомогу психіатричну в рамках амбулаторії поліклініки. Тому що ми працюємо безпосередньо з пацієнтом, ми орієнтуємося на його потреби. Разом з пацієнтом складається план і графік тих задач і цілей, які має на даний момент сам користувач наших послуг. При цьому залучається лікар-психіатр, основна роль якого – це процес медикаментозної терапії, призначення, корекція виду лікування, доз, контроль за прийомом. Також працює психолог, яка надає різноманітні види психологічної допомоги. В штаті нашої бригади є соціальний працівник, яка вирішує соціальні і побутові проблеми пацієнта. Свої візити ми можемо проводити не в певних рамках, в закритих приміщеннях, з якимись бар'єрами. Візити і зустрічі з пацієнтом проводяться або на їх території, або в неформальній обстановці, в кафе, в парку, на базі нашого офісу. Також одним із переваг надання нашої допомоги – це є безпосередній контакт з оточенням пацієнта, його родиною. Тому що вони також страждають від спілкування тих забот, які покладені на їх плечі. І ми підказуємо їм, допомагаємо і порадами, психологічною підтримкою, як правильно спілкуватися з пацієнтом, як надати йому допомогу в побуті, де треба допомогти, де навпаки треба пацієнта стимулювати до залучення його якоїсь побутової соціальної активності. Ми обслуговуємо на даний час населення міста Сміли і Смілянського району. За цей невеликий проміжок часу, коли ми працюємо, вже було багато звернень. В сервіс нашої команди взято 4 пацієнта. І це не диспансеризація. Пацієнти обов'язково надають юридичні згоди про те, що вони згідні отримувати наші послуги на психіатричні огляди. Графік відвідувань підбирається індивідуально так, щоб було зручно пацієнту чи його рідним. Кількість візитів також обговорюється з пацієнтом. Якщо стан потребує більш ретельного спостереження, контролю, візити проводяться частіше. З часом, коли вирішуються вже поставлені задачі і потреба в оглядах зменшується, візити також контролюються і радяться, коригуються разом з пацієнтом.
тривалість роботи з пацієнтом в сервісі залежить від поставлених ним задач. На сьогоднішній день можу сказати свої враження, що така форма праця з пацієнтом, вона дійсно зовсім інша. Спершу ми штовхувалися з нерозумінням, розгубленістю. Пацієнти не звикли до такої уваги і надання такого широкого спектру допомоги. Але в послідуючому встановлюється дуже тісний зв'язок з пацієнтом, його родичами. Вони реагують як звичайні люди, вони мають позитивні емоції, вони виказують свою вдячність за турботу, вони почувають себе комусь потрібними. У нас є контактні телефони, мобільні, робочі, індивідуальні у кожного працівника бригади. По цим телефонам в зазначений робочий графік з 8 до 15.40 є доступ до зв'язку. Ми в телефонному режимі отримуємо первинне звернення від будь-кого. Це можуть бути родичі, офіційні представники пацієнта, опікуни або сам пацієнт. Визначаємо, чи є покази і протипокази до роботи з цим пацієнтом. Намічається вже певна якась ціль. І якщо ми можемо надавати йому послуги в змозі, ми тоді призначаємо час, місце зустрічі і безпосередньо вже під час візиту визначаємо його стан, отримуємо документи відповідні, складаємо графіки і плануємо послідуючу роботу. Будь-то соціальна медсестра починає працювати з проблемою пацієнта, психолог, лікар або всі одночасно. Інформація про можливість звернення до нас є на сайті нашої лікарні. Є доступ вже розповсюдження в інтернеті. Є брошури, які вже надіслані психіатрам міста. Тобто, таким чином можна звертатись. Показами до сервісу в нашій бригаді є наявність психічного розладу, спектру шизофренії. Також беремо в роботу пацієнтів, які мають розлади настрою, будь-то депресивна симптоматика, маніакальна, але яка не потребує невідкладної стаціонарної допомоги. Якщо ми визначаємо, що стан пацієнта має протипокази в силу гострої психотичної симптоматики, ми скеровуємо його до стаціонару або рекомендуємо інші види послуг в залежності від проблем. Також хочу зазначити, що ми обслуговуємо лише доросле населення. Не надаємо послуги особам, які мають діагноз залежності від алкоголю, психоактивних речовин. Не обслуговуємо пацієнтів з тяжкою органічною патологією головного мозку, тяжкими формами порушення інтелекту і деменціями у вікових пацієнтів. Ще одним напрямком роботи нашої команди є таким значним – це профілактика загострень у психічно хворих і профілактика госпіталізації. Тобто, за рахунок того, що через реформу йде скорочення ліжок в стаціонарах психіатричних, і іноді пацієнти тривало затримуються в стінах нашої лікарні, ми робимо все, щоб він отримував належний догляд і лікування вдома, і профілактувати його госпіталізацію, щоб він максимально довго зміг перебувати в звичному для себе середовищі, серед рідних, щоб не було таких якихось для нього психологічних незручностей від перебування в стаціонарі. Тобто ми обслуговуємо більш тяжкі психічні розлади. Наші пацієнти, маючи проблеми психічного здоров'я, як правило, соціально незахищені, обмежені у спілкуванні. Я, як соціальна медична сестра, можу їм допомагати в оформленні документів, організовувати
консультації суміжних медичних спеціалістів, організовувати юридичні якісь консультації. От, якщо є потреба, допомагати їхнім родичам у оформленні документів до соціальних захистів населення наших клієнтів і інші питання, які виникають у ході нашої роботи. Був випадок у клієнта, втрачене пенсійне посвідчення, відновили йому пенсійне посвідчення. От, ну, такі, наприклад, бува такі моменти, коли пацієнт елементарних домашніх справ не може виконати, наприклад, умовити треба, підсказати щось, бо вони трішки інші. От, націлити їх, націлити, умовити, заохотити, ну такі моменти були. Як реагують на ваш візит рідні, самі пацієнти? Ну, поки що позитивно. Позитивно, навіть задоволені, для них це нове. І видно, що люди, вони хочуть спілкуватися. Сама більша проблема, як на мій погляд, це спілкування. Важливо у спільній роботі виїзної мобільної бригади з охорони психічного здоров'я є і місія психолога. Моїми першочерговими цілями та завданнями в новоствореній мобільній бригаді є це психологічна освітня робота з родичами та нашими отримувачами допомоги з метою їх підвищення прихильності до лікування, психоконсультативна робота, робота зі зниженням рівня стигматизації, емоційна підтримка. Ну, якщо так простими от словами говорити, то і ті випадки, ну, з якими я вже стикнулася в роботі, то наші користувачі допомоги, вони після виписки з лікарні, вони часто не дуже розуміють, що з ними, ну, взагалі відбулося, що це таке психічне захворювання. І виписуючись додому, їм нема навіть, ну, десь можливість обсудити, як далі там жити, як з цим справлятися, тому що навіть їхні рідні, ну, вони також не, ну, не розуміють, що, ну, що таке психічна хвороба. Тому от якраз, ну, і моєю, ну, задачею є налагодити ці стосунки, пояснити рідним, самим нашим клієнтам, що з ними відбувається, десь прояснення їхніх, ну, симптомів, можливо, якщо в них там починається десь загострення. Був у нас випадок одного звернення, коли бабуся звернулася з пацієнткою, дівчинкою, підлітком, вже, ну, дорослою, 18 років, і вона вбачала проблему лише в її сексуальній орієнтації, тобто те, що вона, на її погляд. Коли ми почали спілкуватися з цією клієнткою, виявилося, що вона перебуває в стані тяжкої депресії. Також були виявлені вже і в минулому суїцидальні спроби. І при зовнішньому огляді я виявила наявність порізів на руках. Тому ми з нею обговорили, так як вона дієздатна, доросла, не позбавлена дієздатності, бабуся в неї являлася опікуном, батьки перебувають за кордоном. Я в неї спитала дозволу надати цю інформацію бабусі, тому що пояснила, що це дуже важливо. Те, що вона це приховує, це їй не на користь. І враховуючи ургентність ситуації, необхідність надання такої срочної, невідкладної допомоги, ми поспілкувалися, вони погодились на госпіталізацію, хоча спершу це взагалі не розглядалося. І сам факт госпіталізації викликав у пацієнтки жах і несприйняття. Але в процесі спільному вона побачила нашу підтримку, отримала роз'яснення про свій стан, підтримку бабусі. Вона погодилася і для лікування була направлена в стаціонар. Тобто такі випадки, коли пацієнт первинний, то ми отримуємо звернення, ми не знаємо на той час достоменно. Тобто ми сприймаємо інформацію від того, хто звертається. Не завжди вона відповідає дійсності. А під час первинного огляду ми визначаємо, якого рівня ці проблеми, який діагноз у пацієнта,
Тому в основному ми націлені на тяжких пацієнтів психіатричних, які вже мають діагнози і вже неодноразово лікувалися в лікарні. Але якщо є випадки первинного звернення, іноді пацієнти із-за стигматизації, в них є страх звернення до психіатра, і напряму безпосередньо вони бояться йти в поліклініку. Тому така форма конфіденційна, без розголосу, без такої атрибутики медичної, коли ми працюємо в звичайному одязі, у нас немає маркування ніякого. І перш за все, дійсно, це конфіденційно, ми не ставимо не на облік, все для клієнта. В Україні створено поки лише 7 таких мобільних бригад з охорони психічного здоров'я. Працюють вони в Івано-Франківську, Одесі, Києві, Закарпатській, Київській областях та Слав'янську. За попередніми даними, з нового року планують кількість таких бригад в нашій країні збільшити до 200.